Одеський «Чорноморець» розпочне перше коло української прем'єр-ліги матчем у Чернігові. Суперник – місцева Десна. Гру заплановано на 25 липня. А ось у другому турі одесити зіграють удома 31 липня проти спортивного клубу «Дніпро-1». Нагадаю, підопічні Олексія Антонова посіли в першій лізі друге місце. У заключному турі моряки обіграли в Луцьку Волинь 2-1 завдяки голам Владислава Бугая і Артура Вагімяна. Ще невідомо, в якому складі одеський клуб буде виступати в прем'єр-лізі, але вже з'явилася інформація, що один із найкращих гравців команди минулого сезону, Віктор Лиховитько, попрощався з колективом і подякував за співпрацю.